Андреас Брейза живе у німецькому містечку Папенбург. Про український Комсомольськ чоловік добре знає, адже одружився на місцевій дівчині. У мене жена тут з Комсомольська. Ми часто приїжджаємо сюди, ми бачимо. І у нас у самих дитинок інвалід. І ми знаємо ті проблеми всі. І знаємо, що в місті 170, по-моєму, 2 чоловіка інваліда, дітей, яким всім потрібна допомога. Саме на людей із обмеженими фізичними можливостями розраховано основний обсяг гуманітарного вантажу, який нещодавно отримав Комсомольськ від німецьких благодійників. Некоторі образці реабілітаційного і спеціального обладнання взагалі не випускаються на території України. І для нас це особо важливо, тому що закупати такі средства реабілітації за границей, за валюту, дуже буде дорого. І закупити їх, скажімо, практично невозможно. Німецькі благодійники передали місту майже 12 тонн вантажу ліжка, інвалідні візки, засоби реабілітації, одяг. Усе це передадуть медичним та соціальним закладам, громадським та волонтерським організаціям Комсомольська. Контроль за розподілом гуманітарки строгий. Представники влади розповіли Андреасу Брезе про міську програму соціально-психологічної реабілітації дітей. Річний обсяг її фінансування сягає майже 500 000 гривень. Частину цих коштів спрямують на підтримку понад 170 дітей-інвалідів. 43 з них проходять реабілітацію у Кременчуцькому спеціалізованому центрі. Наша влада в 2008 році пішла на наступний крок. Міські голови домовились між собою, уклали договір про те, щоб наші діти проходили реабілітацію в Кременчуцькому центрі. Проте влада міста воліє створити подібний заклад у Комсомольську. Наразі у місті на базі колишнього притулку «Надія» діє Центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Сам центр, он більше рассчитан на роботу з дітьми-сиротами, дітьми, які залишились без батьківського попечення. І з 2015 року ми почали працювати з дітьми-інвалідами. Андреас Брейзе відвідав соціальну установу, ознайомився з її матеріально-технічною базою, яка є однією з кращих в Україні з-поміж закладів такої категорії. Німецький благодійник сподівається, що у Комсомольську з'явиться спецзаклад європейського зразка. Мені дуже хочеться побудувати тут школу для дітей-інвалідів. От, оборудувати його все, щоб вже було так, щоб все було для правильно зроблено для цих дітей по-європейськи, так як у нас. Я думаю, це буде найкраще. Благодійник з Папенбурга Андреас Брейзе зазначив, що співпраця між Комсомольськом та німецькою громадою матиме продовження, адже ця робота соціально важлива.